це Швейцарія, найдорожча країна Європи. У ресторані неподалік від Цюріха місцевий шеф-кухар демонструє широкий асортимент страв, які здатна приготувати неймовірна електросковорода німецького виробництва. А це Київ, Дніпровський район. Така сама електросковорода, тільки не в ресторані, а у державному ліцеї. Суперсковорідка сама наповнюється і сама омивається, і готує все, що душа забажає. Річ і дійсно золота, в тому числі і по ціні. За державні кошти ліцей придбав її за 720 тисяч гривень. І їх тут стоїть аж цілих дві. Але це ще не все. У комплект до сковорідки сюди закупили ще й ось цей пароконвектомат, в якому теж можна готувати кілька страв одночасно. Коштує майже півмільйона. Однак таку вартість ліцеї вважають прийнятною. Чому ми маємо сюди купляти щось незрозуміло що? Скажіть, будь ласка.